Під ворожими обстрілами напередодні опинилося Зайцеве, що поблизу окупованої Горлівки. У цьому селищі позиції наших військовиків та російських найманців розділяють якісь десятки метрів. Як виживають люди на лінії вогню, про це у репортажі Ірини Баглай. Рядочок до рядочка. Кожен клаптик землі засіяний. Неподалік навіть теплички. Щодня Віра Григорівна не розгинається біля свого господарства. Пенсіонерці доводиться вирощувати овочі під кулями та снарядами російських найманців. Тиждень тому під час ворожого обстрілу її сусідка не встигла добігти до укриття. Жінку поранило прямо на городі. Ну, от стріляють, ми робимо. Не боїтесь? Боюсь. І дуже боюсь. А делать надо, а жить чим. За деревами, показує жінка, те, що залишилося від її з сестрою будинків. Та хата згорела, а це все розбили. От гараж був, його нету взагалі. Його взагалі нету, снесло все. Кухню теж все розбило і блоки вибило. Цей сарай розвалило отак на часті. Розбили сарай, вікна там в чотирьох будинках повилітали, дахи побиті. Ну, ведуть ефективний вогонь, але по місцевому населенню. А тут вже пролягає межа, що ділить село на дві частини – підконтрольну Україні та тимчасово окуповану. З нульової позиції теж видніються будинки, тільки вони давно вже не мирні. В цих домах розполагаються бойовики, оттуда ведуть спостереження. І точно так же працюють зі снайперських винтовок і з пулеметів. Спочатку працює пулемет і під прикриттям пулемета починає працювати снайпер. Чуємо постріли, та це, виявляється, бойовики цілять не по наших позиціях. Підствольник працює. А куди вони стріляють? Між собою. У них дуже часто ротація йде, і вони щось там не ділять. Виходить. Цю позицію російські найманці рясно поливали артилерійським вогнем. З самохідних артустановок випустили зо два десятки снарядів по українських піхотинцях. Ірина Баглай, Даніель Косаковський, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.